яким настроєм гурт «Антитіла» приїхав до Чернігова? Сильно втомилися в такому щільному графіку? Ну, у нас був аж один вихідний день перед виїздом на Чернігів. До того ми 2 тижні були на гастролях. За цей один день ми, звичайно, обіймали своїх коханих дружин і дітей. І наступного ранку, тобто сьогодні, вже виїхали. Настрій хороший, бойовий. Незважаючи на те, що панують певні панічні настрої в суспільстві, у нас все спокійно. Сьогодні після прес-конференції закриваєте очі, ми вмикаємо кварцеві лампи і зганяємо, кварцуємо від віруса. Що це за історія з кварцевими лампами? Це більше жарт? Ми якби тролимо трошки, да, самих себе і взагалі український народ, який часом дуже неврівноважено сприймає різну інформацію стосовно розповсюдження коронавірусу. Ми тепер кварцуємо лампами всіх. Вдаримо кварцем по вірусу. Ну, якщо ви вже заговорили про здоров'я, там, про особистий стан, такі, все ж таки зрозуміло, що концерти щодня по кілька годин на сцені, це, по-перше, може і здоров'я підривати, а по-друге, взагалі, чи є якийсь лайфхак у Тараса Тополі, як тримати себе в добрій формі, і в фізичній формі в тому числі? На жаль, я вам нічим вас не порадую. Тому що ми так само, як і всі люди, хворіємо, так само, як і всі люди, втомлюємося. І так само, як і всім людям, нам потрібен відпочинок. Єдиний лайфхак – це відпочивати, спати. Ми спимо. Але я додам ще просто, окрім того, що ми перебуваємо на сцені, наприклад, у Чернігові, сьогодні ми будемо 5 годин на сцені, тому що у нас 2 концерти. Крім того, ще після 2-го концерту ми вийдемо фотографуватися до людей. Тобто загалом це буде таких... Ну, 6 годин праці. Після того тільки сон. Тільки сон. Тобто ніяких дієт, ніяких ми не почуємо, спортивних якихось? Ні, ну ми всі намагаємося тримати себе якби, в нормальній фізичній формі. От, але ну, веганів серед нас немає. Всі м'ясо їмо. І ми, ну, я вважаю, що в нашому кліматі без м'яса важко. Повертаючись до туру, хотів би зупинитись на кількох містах детальніше. От, наприклад, ну, зрозуміло, що там і районні центри є, але от місто Новояворівськ – це дань до Кузьми? До речі, ми в Новояворівську спускалися вниз в підвал. Нам показували місце, де колись мав репетиції гурт «Скрябін». Там є ще одна коморочка, яку нам не показали. От, але зрештою, саме той будинок культури – це така альма-матер, звідки починалася історія групи. І ми, звичайно ж, приїхавши туди, не змогли собі відмовити подивитися це місце, де це все ставалося. Щодо міст, ще також я бачив, що там Вроцлав, Прага, Лодзь і так далі. От на антитіла за кордоном хто ходять? Наші? Там, студенти? Здебільшого це українці Америки, Канади, українці Європи. Так, скажу так, це ті, хто розуміють, про що співає гурт «Антитіла». І 30% – це ті, яких приводять з собою наші. Ми ж не робили експансію в Америку і в Європу, яка була спрямована саме на європейського чи американського слухача. Ні, ми приїжджаємо в Америку і в Канаду і співаємо для наших людей. Ще один момент. Зеленський. Ну, от ви, я знаю, в непоганих стосунках, наскільки розумію, в кліпі він знімався. І, до речі, вітаю з орденом, який був у грудні. Поставлю питання таким... треба його забрати. Да? Поставлю питання таким чином. Зеленський, як президент, не розчарував? Ну, взагалі, Зеленський як президент чи Зеленський як актор? Хто тобі більше подобається? Дружні стосунки між мною і Володимиром Зеленським – це трішки перебільшив. Дружні стосунки у нього... там з учасниками там «Квартал 95», з тими людьми там, які здається, що вони у вас шлях. Просто, ну, такі ну, теплі, у нас хороші теплі стосунки, нормальні робочі стосунки були до моменту його походу в політику.
Ми приймали участь і в «Лізі сміх». Ми виступали і в «Квартал 95» в шоу. Він знімався у нас в відеокліпі. Ми написали саундтрек до його, до фільму студії «Квартал 95», «Я, ти, він, вона». Але з моменту, як він пішов у політику, у нас з ним немає ніяких політичних стосунків. От, це там його було рішення. І звичайно, що мені, як і більшості українцям, хочеться, щоб його політична каденція була вдалою для країни. Звичайно, є багато критики, і в тому числі і я критикую, і в тому числі от так, в цих в таких гримерках ми сидимо з антитілами і обговорюємо якісь заяви та якісь призначення, та якісь вчинки. Якби всю цю внутрішню політичну історію ми обговорюємо. От. Але я завжди і при попередній владі, і при цій владі займав позицію помірковану і конструктивну. Я взагалі відношу себе до поміркованого середнього класу. І, скажімо, є для мене якісь маркери, якщо за них заступлять, я вийду на площу. Але поки за ці маркери не заходять, я намагаюся не вносити деструктив в інформаційне поле своїми коментарями, своїми якимись заявами. Так було і 5 років назад, так і зараз і буде, тому що я вважаю, що... Але я читав твою фразу, що владу треба тримати в тонусі, так? Звичайно. От дивіться, заява про воду в Крим, власне, вона сталася вночі, грубо кажучи, там декілька днів тому. Так. Ну, те, що я відчув, да, коли я побачив цю заяву, це було одне, це злість. Я вперше себе зловив на тому, що я відчуваю злість до представників влади. І на ранок я вже накатав таку обоїну для поста в Фейсбуці. Але потім сталося спростування. І я її притримав. Ну, тобто, маєте розуміти, от моє ставлення до всього, що відбувається, я хочу мінімально розгойдувати зсередини політичну ситуацію в країні. Далі, для мене ще один є маркер – це мова. Якщо почнуть чіпати закон про мову і ковиряти його, і робити якісь перегляди, ремейки, чи ще якісь обговорення того, що вже прийнято, це для мене так само буде, і я мовчати не буду. Чому я не коментую Мінський процес? Тому що Мінський процес, по-перше, він почався досить давно. І, по-друге, я абсолютно не експерт в воєнній справі. Відведення військ, заняття ними позицій, всю цю інформацію я дізнаюся у своїх друзів військових. Якщо мені раптом друзі скажуть, що це дійсно зрада, я, звичайно ж, буду про це кричати. Але поки що мої військові і ті люди, яких я поважаю, той самий Вадим Троян, там, той самий Мікац, не кажуть мені, що це зрада. Я приймаю їх позицію як ту, якій я довіряю. Добре, щоб наше інтерв'ю не було таким якимось надто політичним, ще трішечки про музику. От стадіонний гурт. Чи є у вас вже таке відчуття, що от антитіла – це статус стадіонного гурту? Ну, я думаю, що незалежно від того, є це відчуття чи немає його, антитіла – це стадіонний гурт уже. Все. Які були перші відчуття, коли виходиш на стадіон? Я розумію, що ти на сцену кожного дня виходиш, але все ж таки це стадіон, гуде. Я скажу чесно, все спокійно. Ну, тобто, в мене не було вау-ефекту. Тому що я з самого початку, коли створювалися антитіла, в мене в мізках були стадіони. Ну, типу, це сприймалося як норма. Це так має бути. Просто потрібно було пройти певний шлях. Це як ти розумієш, що ти там приречений на щось. Антитіла були приречені з самого початку на стадіони. І це сталося. І ми продовжуватимемо свій шлях. Тобто далі ви казали, що будуть стадіонний тур по всій Україні. Не так, що там певна кількість міст, а намагатиметесь скрізь брати стадіони, так? Так, в обласні центри. Будемо намагатись наступний тур. Я думаю, це буде тур стадіонами в обласних центрах. І також була фраза про запис з симфонічним оркестром. Це наскільки в реальній площині вже?
це вже в площині обмірковування. Тобто ідея прийшла, знаєш, як то кажуть, нічого не може зупинити ідею, час якої настав. Час цієї ідеї настав, питання, коли воно вже визріє, це може статися через рік, півтора, от, але це вже це однозначно скоро станеться. Ну, певно, що ви будете когось залучати, якихось композиторів, щоб партітури ці розкладали. Це ж така величезна купа роботи. Так, це дуже велика частина роботи. Як би так делікатно не спитати запитання про творчі плани? Але все ж таки, от, що найближчим часом? Ми плануємо представити найближчим часом нову композицію разом з новим відеокліпом. Ми вже працюємо над новим альбомом. Ну і в нас попереду ще величезна частина туру. Ми проїхали лише одну третину, а попереду ще багато-багато інших міст. І напевно, що наостанок давай запросимо молоді гурти до участі у вашому конкурсі. Це так. Гарна ідея. Друзі, раптом ви маєте велике бажання відчути, що таке стадіонна сцена. І раптом при цьому ви співаєте власну музику, робите це в колективі. У вас є такий шанс. Антитіла запустили конкурс. Щоб потрапити разом з нами на стадіонну сцену і виконати перед тисячами людей свою музику, вам потрібно дещо зробити. Записати на відео ваше живе виконання в колективі, це важливо, і це має бути авторська пісня. Викласти це виконання з хештегом «Hello, Україна шукає таланти» в інтернет, може в інстаграм. Наприкінці весни ми оберемо 10 переможців, які відкриють 10 стадіонних концертів. Вік не має значення, стать не має значення, має значення лише талант і ваше бажання прийняти участь в конкурсі. Тож долучайтесь. Якщо не секрет, хтось вже є? Там багато, там вже близько 300 відео загружено. Але якісь такі цікаві. Ми час від часу їх проглядаємо, ну і звичайно, що відмічаємо для себе хороших виконавців. Тобто свіжа кров в українській музиці присутня? Присутня, присутня. Я скажу так, що я по досвіду 3 роки я був в журі конкурсу «Хіт конвеєр від М2». І ще тоді, там, в 2016, 17, 18 роках, я це вже відчував, що свіжа кров є. Ну, тоді на цій оптимістичній ноті будемо завершувати. Багато чого хотілося поговорити, але бачу, що час.